Доброго ранку, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. 1 200 000 гривень з міського бюджету витратили на ремонт внутрішньоквартального проїзду на частині вулиці Геологів обласного центру. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відремонтували дорогу від провулку Геологів до вулиці Геологів. Далі розпочнуться роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, зазначає Василь Новачок. Що одна, що друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Кожного року намагаємося її підлатувати, асфальтувати, але вони вже повністю свій термін відпрацювали. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях у 3 мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Ірисова та проїзді 4 Надії, що у Дубовому, вулицях Винниченка, Кудрянки, Холодноярців, Чайковського, Щедріна і провулку Панфілова у Раковому, вулицях Збар, Корольова, Багалія, Тютюника, Житній, Заярній, Зеньковського, Колективній, Ланок, Магери, Наливайка, Майбороди, Польові, Пшеничні, П'ятисотниць, Раєвського, Старосадові, Чеботарьова, Яблуневі, провулках Корольова, П'ятисосниць і 6 Заярний у Книжківцях. Зелений або сільський туризм, який почався на Хмельниччині з Грицева, Шепетівського району на межі закриття. Власниця однієї з перших у Грицеві приватних садиб Лілія Мацюк, яка займалася розвитком зеленого туризму понад 10 років і проводила навчальні семінари для початківців, повідомила, без підтримки держави працювати більше не хоче. За її словами, займатися сільським туризмом – важка праця. Від Великодня і до осінніх холодів господарі агроосель не знають перепочинку. Так скажу, з нашої можливостей, з наших грицівських, все-таки в першу чергу приваблює нас туриста – це відношення, саме ставлення господарів до туристів. Тобто це доброзичливість, чуйність, вислуховування. Це інтерв'ю ми записували на початку квітня 2015 року. Що стало причиною рішення не займатися зеленим туризмом, ми дізнаємось сьогодні. Наші кореспонденти навідаються в Гриців. Їхній сюжет ви побачите у наших вечірніх випусках новин о 19 та 20.30. Міжнародний волонтерський табір «Середньовічний бастіон» працює на території Державного історико-культурного заповідника Межибіч. До участі у археологічних розкопках долучилися студенти 4 країн з 2 континентів. Для чого молоді люди поїхали за тисячі кілометрів від домівки до старовинної української фортеці, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це ядро важить, напевно, 1,5 кілограми, тобто це, скоріш за все, до 3-фунтової гармати ядро. Воно знайдено біля стіни, яка перпендикулярна до фасаду палацу, на глибині приблизно 1,5 метри. Так про знайдене вчора ядро розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Про студентів-волонтерів говорить. Вони були дуже задоволені такою знахідкою. Так, сподіваються, що знайдуть щось схоже, можливо, під другою стіною. Організатор проєкту Аліна Мулик каже, для Межибужа це 4-й проєкт, у якому працюють волонтери-іноземці. Ідея є не лише того, щоб дізнатися про розкопки, це так само дізнатися про Україну, про її культуру, поділитися історією, культурою України, звідки ти приїхав. Тобто це є такий дуже багатоканальний, можна сказати, проєкт. До міжнародного волонтерського табору щорічно приїздять дві команди, каже директор Олег Погодин.
Погорілець. Організація таких таборів – це є популяризація історії України в всьому світі. Якщо люди приїжджають до нас з Мексики, Аргентини, з Китаю, то вони дізнаються, що Україна – це не тільки Львів, Україна – це не тільки Київ, а це багато гарних місць, яких потрібно ще відвідати. Цього року на розкопках працюють 6 студентів. Є представники Франції, Мексики, Іспанії, Туреччини. Переважно ми знаходили кераміку. Вчора ми знайшли ядро гармати. Щодо музеїв, надзвичайно цікавим є музей геноциду, який є в Меджибожі, адже це українське бачення того, що було з народом. І ви ніколи цього не побачите у Франції. Археологічний музей досить маленький в Меджибожі, але він цікавий тим, що він показує локальну історію, саме яка є тут. І взагалом враження по Україну досить гарні. Мене вразила Україна. Дуже багато чого ми дізналися про історію її, про замок. Я розповім про це моїй сім'ї та друзям. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, новини. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.